Ці юнаки та дівчата вже зовсім скоро одягнуть військову форму та погони. Вони успішно склали зовнішнє незалежне оцінювання, психологічний тест та пройшли перевірку фізичної підготовки. Сьогодні вступна кампанія для них завершується. Ті, хто потрапив у список рекомендованих, має 2 дні, аби принести документи. Якщо ж абітурієнт не встигає занести оригінали до визначеного періоду, його місце займає наступний за рейтингом. Абітурієнти до 18 години 22 липня повинні виконати умови до зарахування, тобто або подати нам оригінали документів про середню освіту, або їх забрати і скористатись правом вступу до інших навчальних закладів. Якщо таке відбудеться, 23 липня о 9 годині ми даємо рекомендації наступному етапу, наступній хвилі зарахування. Попит на професію військових зростає. Державне замовлення в прикордонній академії цьогоріч збільшилось майже вдвічі. Окрім того, популярність професії зростає серед абітурієнтів. На окремі спеціальності конкурс становив 10 чоловік на місце. Сьогодні було дуже багато заяв на вступ. На окремі спеціальності конкурс становив і 10 чоловік на одне місце, а в середньому конкурсна ситуація на сьогодні – це 2,5-4 чоловіка на одне місце. До нового навчального року підготовку вже розпочали. Обіцяють, майбутні офіцери навчатимуться за модернізованими навчальними планами. Оновлюють сам процес зарахування. Цього року всі етапи вступної кампанії проводять прозоро та відкрито. В адміністрації кажуть, таким чином намагаються уникнути зауважень та підвищити рівень довіри, як до вишу, так і до військової сфери загалом. Цього року вперше ми проводимо вступну кампанію, ми проводимо зарахування відкрито, прозоро. На всіх етапах професійного добору ми зустрічалися з батьками, ми залучали громадські організації, ми оприлюднювали це відповідним чином, оприлюднювали. Скарг сьогодні по вступній кампанії на сьогоднішній день немає. Роман – один із тих, кому пощастило потрапити до прикордонної академії. Хлопець уже закінчив військовий ліцей. Каже, пов'язати своє життя з обороною країни вирішив ще у дитинстві. Прикордонником я хотів стати ще з дитинства. Мені завжди подобалася ця професія. У 2017 році я закінчив військовий ліцей в Закарпатті і вирішив поступати до Національної академії державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Батьки організацією вступної кампанії задоволені, як і самим закладом. Кажуть, боронити кордони країни діти вирішили самостійно. Вибір своїх нащадків схвалюють. Саме вибрали цей заклад, тому що він з дитинства мріяв бути прикордонником, захищати кордони держави, тим більше такий зараз складний час, як держава знаходиться в такій скрутній ситуації. Дуже задоволений академією, з самим процесом навчання, яке тут є, керівництвом, ректором. Дуже гарне ставлення до абітурієнтів, до батьків. Ольга Зінько, Юрій Сова, новини телеканал «Ті8+.»